З філії приватного навчального закладу до державного закладу вищої освіти. Свій 30-річний ювілей відзначив Хмельницький університет управління та права. Зараз університет відвідують понад 2000 слухачів та працюють близько 150 науково-педагогічних працівників. Якщо на момент становлення заклад мав лише дві спеціальності – право і менеджмент, то на сьогоднішній день університет готує за бакалаврськими програмами 8 спеціальностей, за магістерськими програмами 5 спеціальностей. І одним із суттєвих надбань за останні 5 років було відкриття спеціалізованих вчених рад по захисту дисертаційних досліджень. Стимул працювати викладачам університету додають студенти, які дійсно прийшли навчатися та відкривати для себе нові горизонти. А наповнена матеріальна база дає можливість викладачам прищеплювати любов до дисциплін. Я можу бути кваліфікованим спеціалістом, так? Я прагну дати, а якщо не має прагнення отримати, то навчальний процес не відповідає тим стандартам, які мають бути. Але більше все ж таки чітко виражена мотивація і прагнення знати і отримати знання. З надзвичайним прагненням здобути нові знання та бажану спеціальність до університету управління та права вступила Анастасія. Я довго вибирала, який вибрати факультет. Найбільше мені сподобались фінанси, бо того року сюди прийшли з найбільшим балом. І в мене він достатньо високий, тому я вирішила йти саме сюди. В нас змішана форма навчання, дистанційно і очно. Ми привикли через коронавірус. Ми вже раніше навчалися дистанційно, тому це не нове. Викладачі ніби хороші, вони лояльно до нас ставляться, розуміють, що таке дистанційне. З робочим візитом до університету завітав міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Варто мати терпіння, щоб свої знання перенести на цю молоду поросль. Вона складна, але при цьому вона дуже благодарна. Вона від того, скільки ми в молодь вкладемо, Саме стільки ми будемо отримувати після. В умовах війни прагнення українців здобувати освіту є ще одним показником незламності, зазначає голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Направду, 30 років – це небагато, але й точно немало. Як сказав міністр Сергій Миколаєвич, що 31 рік незалежній Україні і для нас щороку, для нашого суспільства, для нашого народу є нові виклики. Ми завжди в процесі реформ, ми в процесі безперебійного такого робочого процесу над вдосконаленням в першу чергу себе як людини, нашого суспільства, нашої держави в розрізі всіх сфер. Сьогодні найжахливіші виклики для нашого народу і для нашої держави. Ми маємо війну, а точніше повномасштабне вторгнення на територію нашої держави. Дуже прикро читати ті цифри, кількість загиблих мирного цивільного населення, наших героїв Збройних сил України, в тому числі випускників Хмельницького університету управління і права. Віримо, і я переконана направду, що Україна після перемоги, а ми сьогодні спільно з вами на день ближче до перемоги, буде зовсім іншою, вона буде ще кращою. І ми надалі, зокрема і освітянська нива, і не тільки, будемо прославляти нашу державу далеко за її межами. Від себе скажу і від депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, що, направду, ми дуже пишаємося всіма освітніми процесами і тим високим рівнем, які декламують наші освітяни на освітянській ниві в розрізі всієї України. Так було до війни, так є і зараз. Тож, депутатський корпус буде працювати над збільшенням і покращенням матеріально-технічної бази і забезпеченням усім необхідним задля хорошого навчального безперебійного процесу у стінах вашого закладу. Я є також наразі студенткою Хмельницького університету управління і права. Шановне студентство, я вам, як мама, як студентка, побажаю такого хорошого відновлення і реалізації учнівського самоврядування. Шановні викладачі, професора, доценти,
Вкладайте і надалі ефективно та раціональне зерно успіху, знань, мудрості, яке потім проростає в висококваліфікованих фахівцях, ваших випускниках, які роблять великий вклад в розбудову нашої держави, для наших батьків і для наших дітей. Вітаю! Привітав «Альма-Матер» із 30-ю річницею і голова Верховної Ради України. У 1997 році Руслан Стефанчук став випускником Хмельницького університету управління та права. Я до цих пір з вдячністю згадую засновника нашого університету Василя Климовича Андрушка, який створив цей навчальний заклад. Людина щедрої вдачі та широкої душі. Людина, яка стала фундатором цього навчального закладу. Людина, якій вдалося зібрати збірну професорів України, представників Києва, Харкова, Одеси, Львова. Ви тільки уявіть, на той час перед нами читали лекції легенди. Я до цих пір пам'ятаю кожного з них поіменно. Я до цих пір складаю їм велику повагу і шану за те, що вони дали мені. Пліч-опліч студенти разом із викладачами пройшли значний шлях. На рахунку університету тисячі успішних фахівців та попереду ще багато успіхів та досягнень.